Священний місяць Рамадан є одним із 5 стовпів ісламу. Це місяць посту, духовного очищення, добрих справ, єднання з близькими та Всевишнім. В Україні у 2023 році започатковано традицію «Президентський іфтар» – спільна вечеря лідера держави з військовими мусульманами, представниками меджлісу, духовенством та дипломатами. Російська агресія не завадила провести цю зустріч вчетверте, а 5-та має відбутися в мирі, побажав президент. Вже 13-й Рамадан, українська мусульманська спільнота та кримсько-татарський народ зустрічають в таких умовах, непростих, важких умовах, в умовах агресії Росії, в умовах російських ударів. Дуже ми хочемо, щоб наступного року Рамадан був в мирі. І цього ж ми бажаємо абсолютно всім народам, які зараз в небезпеці, які зараз у війні.